Акція протесту штовханини півсотні затриманих. Так сьогодні розпочався з'їзд представників партії ОПЗЖ поблизу Одеси. Протестувальники намагалися не пропустити учасників організації «Патріоти за життя» до готелю. Раніше, наприкінці серпня, на трасі біля Харкова також зупинили та побили учасників молодіжного крила ОПЗЖ. Громадську організацію «Патріоти за життя» керує народний депутат Ілля Кива. Тоді в хід пішли гумові кийки і травматична зброя, а автобус підпалили. Постраждалих було четверо, в них були травми від гумових куль. Через хуліганство затримали 16 людей, всіх суд запроторив до СІЗО. У нас в корпусі активісти, якого брали участь у серпневому нападі, заявили, що суду потребують представники ОПЗЖ, а не учасники їх об'єднання. Як розвивався і чим закінчився сьогоднішній конфлікт? І якою мірою він був ідеологічним? Розповість Ольга Дунська. О 9 ранку в передмісті Одеси біля паркану приватного готелю на акцію збираються близько сотні людей. Тут анонсували з'їзд партії ОПЗЖ, однак протестувальники мають іншу інформацію. Кажуть, тут сьогодні ще збираються представники організації «Патріоти за життя». На території гранд-готелю так звані ківини тітушки, як вони себе називають, «Патріоти за життя», хотіли зробити з'їзд. Ми приїхали сюди на місце для того, щоб завадити їм. Люди зі зброєю, з помпами, з чехлами від зброї ходили по території готелю. Потрапити всередину намагаються міські та обласні депутати від опозиційної платформи «За життя», а також інші члени партії. Протестувальники не пропускають. Там вооружені люди, ви не боїтеся? Я вас вже боюсь. Тут повинна бути конференція, видвиження депутатів от партії «Опозиційна платформа «За життя». Прийшли, угрожають, розб'ю нос. Учасники пікету чергують по периметру готелю, закликають членів конференції та депутатів їхати додому. Єсть Москва чи далі? Остановка. Ми дуже добре пам'ятаємо про 2 травня. І зараз в Одесі, і зараз тут є всі предпосилки до такого ж самого реваншу проросійських сил. Під такою личиною партія «Опозиційний блок за життя». В Одесі збираються на цей з'їзд їх прибути так звана члена організації «Патріоти за життя» Києва, які мають тут, ну, якби підбурювати ситуацію, створювати таку якийсь конфлікт такий громадянський. На сотню протестувальників, 500 поліцейських. Щоб уникнути сутичок, правоохоронці оточили готель. Та без провокації не обійшлося. Невідомий намагався проникнути до готелю, після чого втекти. Однак його наздогнали мітингувальники. Згодом на територію готелю заходять поліцейські. Там заходять сообщення з кордону, тому що на території знаходяться вооружені люди. І обращення людей, граждан. Ми зараз будемо розбиратися. І зрештою поліція затримує кілька десятків молодиків зі зброєю. Газовими балончиками, ножами і телескопічними дубинками. Під гасла пікетувальників затриманих ведуть до автобусу і вивозять до райвідділку. Давай-ка! Давай-ка! Щойно автобуси з затриманими поїхав, активісти і поліція почали пропускати депутатів і їх помічників до готелю. На даний час ще проводяться заходи по встановленню осіб. Цифра більше 50 осіб. На даний час цифра ця уточнюється. Хто ці люди та чи були у них дозволи на холодну зброю, поліція ще з'ясовує. Нагадаю, наприкінці серпня на Харківщині кілька десятків молодиків напали на автобус, що перевозив представників організації «Патріоти за життя». 2 пасажирів зазнали поран. Невдовзі нападників затримали. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Твій український.